тільки що сам Бог своєю благодатію у цьому храмі Божому таїнство вінчання благословив вас на спільне сімейне життя. Ми молитовно бажаємо вам, щоб ця любов, яка б'ється у ваших молодих серцях, ви зуміли пронести її через все своє земне життя до глибокої старості. І нехай радість, яка розпочинається сьогодні вашого спільного сімейного життя, з кожним днем і роком примножиться. Привітайте одне одного поцілунком. Як тільки ви взяли шлюб, ви вийшли, яке сяяло сонце. Значить, це сонце для вас. Я бажаю вам, щоб це сонце світило на все життя. Above a line like magic, I could watch your eyes all day, and I don't ever wanna break the habit. And now as the sky comes all around me like a dream, I know I only need a kiss in the sun, a touch in the Чи маєш ти, Володимир, добру, тверду і непримушну думку взяти собі за дружину цю Інну, яку тут перед собою бачиш? Чи не обіцяв інші? Чи маєш ти, Інна, добру, тверду, непримушну, міцну думку взяти собі за мужа цього Володимира, якого тут перед собою бачиш? Чи не обіцяла іншому? Doesn't matter where you are, I still can feel your heart and all it shows me. And now as the sky begins to light the day ahead, I never will forget a kiss in the sun, a touch in the rain, and it's all I ever need to see rainbows dancing the night until the sun is shining right behind your eyes. So fine, a kiss in the sun, a look at the moon, and it's all I really need to sing melodies. Look in my eyes, there's nothing there but reflections of your... Повручається раб Божий Володимирові, Боже ім'я, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Обручається раба Божа Інна, рабу Божому Володимиру, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Look at the